Я знаю, что перед этим матчем он показал игрокам отрывок из «Гладиатора». У нас сюди пиздец, а в футболе, блядь, будет серия А, блядь. Досить вже оце ныть, блядь, что у нас ничего не получится, там цивилизация, а у нас тут жопа. Он такой по-хорошему отмороженный парень, знаешь, как коноплянка. Я думаю, что я первая родина в истории планеты, яка дивилася матч УПЛ на озері Кома. Я знав, що Селезньов такий бедлан, але я не знав, що настільки. Дай Боже здоров'я всім. Я повернувся в цю студію. На жаль, ці люди досі знаходяться тут, але я вам обіцяю, що буде весело. І хочу подякувати, вклонитися, потиснути руки і поплескати по плечу вас всіх. Вас же 80 тисяч. Да. Це омріяна цифра, до якої ми йшли 7 чи 8 років. Пацан сказав, пацан наділ. Сьогодні ми, звично, балакаємо про український футбол, про матчі туру УПЛ. Говоримо про те, чи реально зробити клуб без олігархів. Ця тема, від якої мене тошнить, але Сергій хоче її вкотре підняти. Ну окей, утопія наше все. Також говоримо... Подальше, доски сядь, пожалуйста. Тошніло тут тебе. Також говоримо про Євгена Селезньова. Я поїхав в Італію і знову щось стало Селезньовим. Він поліз до свого ж тренера. Розкажу вам кілька лайфхаків про те, як попасти на матч Джана. Ну і ще буде, я думаю, багато цікавого. Народ, тур УПЛ дійсно видався не дуже яскравим, тому ми от в такі випуски намагаємося підігнати якусь тему. І я б хотів підняти нарешті тему, як все-таки український футбол може існувати без олігархів, тому що кожен раз, коли ми їх тут матюкаємо, ви в коментарях пишете, що олігархи – наше все. І якби не вони, то українського футболу не було б. І навіть не ви, а навіть оцей персонаж таке часто повторює. Я тобі скажу, ти можеш просто дати модель Карпат-Львів, де ти працював, Карпатів-Галицьків. Бізнес-план, що вийшло? Просто розкажи, як все було, і поїдемо далі. Як вам це вдалося, просто розкажи. Це було неймовірний успіх, без олігарха. Молодці, потролували. Насправді, якщо серйозно, то це цілком можливо теоретично, і я от зараз вам доведу. Давайте почнемо з того, хто такі олігархи. Бо ви часто їх плутаєте з бізнесменами і кажете, що в Європі теж все на олігархах будується. Ні, олігархи – це люди, які мають великий бізнес. Зазвичай цей бізнес монопольний. Друга складова – це політичні зв'язки, або навіть свої партії, або свої люди у владі, які рішають питання так, щоб цей бізнес приносив якомога більше грошей. Ну і третя компонента – це медіа, власні, які все це відбілюють і подають так, як вигідно цим олігархам. Олігархи в футболі діють за одним принципом – залити все грошима, витратити гроші в українському футболі. І тому на це не цікаво дивитися. Тобто в кого найбільше статки, той в того і крутіший клуб. А фінансовий ферплей не працює? Фінансовий ферплей в українському футболі не працює. Як і в Європі? Ні, в Європі він хоча б трішки працює. Добре, не ідеально, але в принципі працює. Вони недавно 5 чи 6 клубів оштрафували, до речі. І серед них клуби з Гібралтару, там, такі команди. В українському футболі ферплей не працює, тому що я нагадаю, що в кого мінус 15 мільйонів євро, не більше 15 мільйонів євро дефіцит, до тих фейерплей фінансовий не застосовується. Як має бути насправді? Має бути змагання власників клубів, точніше клубів самих, підприємств, які змагаються в тому, хто краще, більше заробляє грошей і ефективніше їх витрачає. Як, в принципі, в будь-якому бізнесі, в ресторанному, там, в готельному, я не знаю, в медіабізнесі, скрізь так діє. Этот путь ізжив себе. Он не имеет права на будущее. Але, звісно, якщо ми говоримо от, в теорії про те, яким має бути власник українського клубу, то це має бути заможна достатня людина, тому що на перших порах доведеться інвестувати, щоб привести в порядок інфраструктуру, щоб запустити всі процеси. Але потім цей власник, через те, що він не олігарх, через те, що він не може інвестувати кожного року величезні кошти, він має ставити перед своїм клубом завдання А –
мінімізувати оці, цю різницю між доходами і витратами, а там через 3-5 років вийти в нуль. Скільки потрібно для цього грошей? Да. В УПЛ, щоб вижити, скажімо так, не вилетіти, потрібно 80 мільйонів гривень, 3 мільйони доларів. Щоб боротися за Єврокубки, потрібно 5 мільйонів доларів. Це така такса. Я в Карпатах, в принципі, вже розповідав цю систему доходів, і я відштовхувався саме від цифри 3 мільйони доларів, да? Навіть 2 мільйони доларів, знаєте, за такою суму, в принципі, можна в УПЛ зайти. Давайте зараз візьмемо найвищу цифру, 5 мільйонів доларів або 130 мільйонів гривень. Що потрібно, щоб ці гроші хоч якось відбити, заробити? Потрібна база вболівальників на 15 тисяч людей. 15 тисяч людей, які постійно ходять на матчі. Ну, я думаю, що це вже аномальна цифра. В Україні є просто одиниці клубів, які можуть таку цифру людей назбирати. По-перше, вже металіст нам, як приклад, який збирає по 26 тисяч. Я ж не кажу 26, я кажу 15. Це найвища цифра, типу. Це перше. Це друге, ми ж говоримо про справжній клуб. Тобто клуб, який власник, який розвертається обличчям, а не жопою, до вболівальників і каже, ребята, ви нам потрібні, ми робимо разом клуб, давайте. І тоді вболівальник, я так сподіваюся, знову ж таки, ми теоретичну ситуацію розглядаємо, вірить і йде. Та нас дурять, а ми на цьому кріпчаємо. От і все. Коротше, і от що оці 15 тисяч людей, якщо в тебе є от така аудиторія, що з нею можна зробити, які доходи отримати? Давайте от чітко на цифрах. Найбільша стаття доходів – це квитки. Дуже просто ставимо середня ціна квитка 100 гривень. Це небагато, порівнюючи з цінами там «Динамо», наприклад. 17 матчів в сезоні, так, 15 в чемпіонаті, 2 в кубку і 15 тисяч людей. Ми отримуємо 25 мільйонів гривень за сезон. Спонсори – 12 мільйонів гривень. Десь можна зробити на спонсорах. Це цифра не зі стелі взята. Карпати отримували приблизно десь 8 мільйонів гривень, коли вони були внизу турнірної таблиці і аудиторії там майже не було на стадіоні. Тобто, знову ж таки, якщо ми маємо нормальний, здоровий клуб, то можна заробляти 12 мільйонів. Телеправа. Наступна стаття – телеправа. 10 мільйонів гривень можна заробити на телеправах. Це зараз така такса, зараз тільки канал футболу платить. Якщо ти десь вище, середняк і вище, то в тебе в сумі виходить така сума. Без телепула, да? Ми беремо да, худший сценарій. Так, якщо без телепула. Телепул, насправді, не набагато більше цю цифру підніме, але я думаю, що підніме. Наступна стаття, я її назвав умовно Патреон, це не обов'язково має бути Патреон. Патреон. Як ми дефіцит, як ми 70 мільйонів остальних заробляємо? Патреон! Ні-ні, тихо-тихо. На Патреон я відклав тільки 6 мільйонів гривень. Це 3 тисячі людей, які в середньому по 170 гривень в місяць платять. Таким був середній платіж в Карпатах, це знову ж таки не зі стелі цифра взята. Патреон чому умовно? Тому що це можна назвати членські внески. Якщо ми будуємо клуб з болівальниками, то ми можемо розраховувати на те, що ці люди справді готові ще додатково платити клубу, допомагати ще йому. Без претензій на те, щоб щось поймати допомогти. Да, якісь да, права, да, так, процент від бюджету. В Німеччині купа успішних клубів, але більшість з них на 20-30% існують завдяки членським внескам. Ну і остання стаття доходів – це продаж атрибутики, оренда полів, якщо вони є, кейтеринг на стадіоні, інша якась комерція, все, що можна придумати, 5 мільйонів гривень теж я туди накинув. В сумі, увага, виходить 58 мільйонів гривень. Це більше, розумію, чим треба. Це більше 2 мільйонів доларів, на секундочку. Тобто це вже тобі десь база, яка гарантує тобі там боротьбу за виживання і, можливо, навіть успішно. Це ж може бути і фейкова інформація. Йдемо далі. Спортивні доходи. Це вже від болівальників не залежить. Кожен клуб український получає від УЄФА 400 тисяч євро. Це скільки? 12 мільйонів гривень. Це платежі солідарності, фактично компенсація. Клуби УПЛ, правильно? Клуби УПЛ. Це компенсація витрат на дитячі школи. Ще 2 мільйони гривень. 2-3 можна заробляти на компенсаціях за молодих футболістів. От ти їх виховуєш, вони приходять в якийсь інший клуб.
вони тобі не потрібні, і ці клуби платять там 100, 200, 300, 500 тисяч, в залежності, яка там зарплата була в цих дітей. Ітого маємо ще 15 мільйонів зверху. Залишається нам, щоб покрити всю решту різниці, 57 мільйонів. Де їх дістати? Да. Трансфери і відсотки від наступних трансферів. Тому що середняки українські, там, масштабу Зорі, Ворскли, вони навряд чи продадуть футболіста там за 10, за 15 мільйонів доларів. Так? Вони можуть виховувати футболіста, продавати його якийсь там, не знаю, умовний Копенгаген за мільйон, за 2 доларів, але прописувати в контракті, що наступний продаж, якщо Копенгаген його засвітить, розкрутить, то з наступного продажу 20, 30, 50% іде їм. Слушай, це історія Дніпро-Динамо по поводу Супряги, історія Мітюлан-Дніпро по поводу Довбика. Це історія Карпат, 50 на 50. Це історія Карпат, які там останні роки жили на ці гроші дуже довго. Це такий інерція, за яку ти можеш реально довго існувати, але ти не можеш на них розраховувати, да? Тому що ти не знаєш, прилетить, не прилетить ці гроші. Коротше кажучи, в нас є 57 мільйонів, давай навіть якщо без цих відсотків на трансфери, якщо просто взяти трансфери, важко продавати в рік гравців на 2 мільйони доларів, якщо в тебе працює вся повністю система, дитяча школа, в тебе нормальний скаутинг і так далі. Це реально, але треба розуміти, треба розуміти, що все одно залежить від покоління гравців, ти не можеш це гарантовано вкласти в бюджет прям. Для цього є багатий власник, який в разі чого він покриє цю різницю. І клуб, звісно, не скаже, що все, ми зарплати не платимо тепер, як в Десні, бо в мене нема там грошей. Слушай, Заря так жила, продав Луніна і Бонавентуру, там годами просто. Або ти продаєш одного гравця дуже дорого, і потім на кілька років собі маєш фундамент. Ну і якщо ти виходиш в Лігу Європи або в Лігу Конференції, це прям вообще процентів 70 бюджету покриває. От, але насправді, якщо в тебе при такій системі ти виходиш в Єврокубки, а ми зараз порахували бюджет клуба, який бореться за Єврокубки, то в тебе все інше вже покривається. І тобі ці 3 мільйони євро від УЄФА за вихід в Лігу Європи, вони тобі вже дають змогу не продавати нікого наступного року, або купити когось, ще підсилитись взагалі і боротися за чемпіонство, за Лігу Чемпіонів, або вкласти в інфраструктуру. Стадіон за 3 мільйони євро можна відремонтувати, ого-го, там, я не знаю, стадіон Україна можна реально привести до ладу, наприклад. Ти можеш вже розвиватися за ці гроші, а не тільки їх проїдати. Ні, це неправильна логіка. Я вважаю, моє мнення, вона неправильна. Я маю на це право. Ти все правильно кажеш, це дуже красиво виглядає, але це просто нереальна історія. У нас нема футбольного ринку від слова зовсім. У нас нема футбольного соціуму. Окреме місто беремо Харків, він є, решту береш клубів, його просто немає. Його треба заново створювати. Чекай. Шахтар, Динамо, Чорноморець, Карпати, Металіст, Дніпро. Дніпра нема, Шахтар в Києві. Зоря не в своєму місці. Ти олігархічний клуб перечисляєш зараз? Я тобі перечисляю бренди, на основі яких можна створювати такий соціум болівальників і разом з ними працювати. Ви можете тільки заводно зі мною сперечатись, але це ж не моя якась ідея, якою я з вами поділився. Я не вигадав велосипед. Так працює весь світ, вся Європа. Так працює тільки в більших масштабах просто. Тепер дивись, Україна – це Європа, да? Там ми можемо про це говорити, а насправді у нас все або більшість не працює так, як мало би працювати. Футбол – це так само те, що є в країні, чувак. Ну, воно так не буває. У нас всюди піздець, а в футболі, блядь, буде серія А, блядь. У нас всюди піздець. У нас буде круті так. Айтішники. У нас крутий, наприклад, ти знаєш, в Європі нема ніде такого інтернет-банкінгу, як в Україні, да, наприклад. Це дуже круто, да. У нас купа сфер, де все працює і навіть краще, ніж в Європі. Досить вже оце нити, блядь, що в нас нічого не вийде, там цивілізація, а в нас тут жопа. Треба, щоб руки з жопи не росли, треба бажання і треба амбіції людей. Навіть я це розумію, розумієш? Ну все, прибутковий, ідеальний клуб ми вже створили, тому йдемо до наших ущерб. Матч Шахтар – футбольний клуб Львів. Я думаю, що я перша людина в історії планета, яка дивилася матч УПЛ на озері Комо. Я прийшов з прогулянки, поставив швидкість 2х, і матч пролетів як одна мить. Що по цьому матчу треба сказати, що Шахтар знову взламував автобус, досить організований автобус.
і автобус, який не мав би пропускати 6 м'ячів. Тобто це, не мав би? Тобто не це, по-моєму, вони мали пропустити 4 на хвилині 20. І здесь просто інтересна історія, що я знаю Дулуба ще по одеським временам. Це чоловік, який дуже багато уваги уділяє атмосфері, мотивації, тімбілдингу. І я знаю, що перед цим матчем він показав гравцям отривок із «Гладіатора». У той момент, коли гладіатори стоять проти колісниць, і їм треба ні в якому випадку не розпадатися, тобто, значить, бути в місті. Тобто, це про компактність. Ну, і ми бачимо, що в цьому матчі, в принципі, от іменно цього Львову в цих ключових моментах і не вистачило. Я думаю, що тепер вже не можна показувати Львову «Гладіатор», тому що їм будуть показувати, вони такі, так, ну, понятно, 1-6, все, ми бачимо будущее. Два слова буквально про то, про основні інструменти, як «Шахтер» пытался взломать автобус, как Андрюха сказал. Первое, закидушечки такие слегка диагональные, чаще всего от Марлона туда за спину. Это работало, Тета мог забивать в первом тайме. И главное оружие, конечно же, это вскрывается фланг и идет передача чаще всего на дальний угол вратарской, либо чуть-чуть как бы по диагонали назад уходящий мяч. У «Шахтера» этого давно достаточно не было. Лучшим игроком «Шахтера» за последние лет 10, который это делал, был Дарио Серна. И когда он ушел в Луческу, это все начало просто угасать. Показательный гол, который забил Педриньо, когда Корненко и Мудрик порвали в одну стенку, и это типичный момент, как защита ошибается. Когда играешь в стенку, нельзя меняться игроками. Там нужно, чтобы первый игрок отскакивал сразу же за своим. Этого не произошло. И здесь по школе, вот как принято играть против таких передач. Три человека всегда стоят в створе. Вот, в створе ворот. И задача первого, и здесь, естественно, опорник ловит человека, который набегает под диагональ. Задача вот этого футболиста ни в коем случае не дать, чтобы прошла передача между штангой и им. Вот эта передача пройти не может. Здесь она проходит, и человек врывается без страховки со стороны опорного, забивает гол, там, грудью, да, по-моему, он забил. То есть, вот типичная ситуация, когда именно разные типологии передач с флангов, они приносят такой успех. Но пока что в игре «Шахтера», мне кажется, это все-таки больше как эпизод. Мы не можем сказать, что это повторяется из матча в матч. Ну, мы играли хорошо. В цьому матчі, напевно, найбільше фейерив Мудрик. Ми говорили про нього в різних контекстах, в кількох програмах, але вже от кілька матчів поспіль, Мудрик – це, напевно, найбільш гострий футболіст «Шахтаря». Завжди, коли він отримує м'яч, ти вже чекаєш гостроти, чекаєш дриблінгу, чекаєш вривань, чекаєш передач. Тобто... Я би сказав, що ТТ теж, але ТТ менш ефективний, так як він розбазарює всю цю гостроту. Ти обрати увагу, ТТ більше, оказується, іменно в завершаючих зонах, розумієш? А Мудрик іменно создає. Вот. Я глянув статистику Мудрика по цьому матчу і скажу, що він в багатьох компонентах реально найбільш яскравий футболіст гри. До прикладу, він віддав найбільше ключових передач, віддав найбільше передач під удар, був найкращий в дриблінгу, показники дриблінгу. У нього 18 спроб і 13 з них 18 вдали. Спроб за гру? Так, да, 13 вдалих. Це мировий рекорд, по-моєму. При тому в стартовому майданчику він рідше з м'ячем зустрічається, якраз ТТ. Він це робить краще. Видно, що Мудрик – це людина, яка віддає, навіть по цьому матчу з Львовом, це людина, яка віддає передгольові паси і не лише гольові. В нього три гольові передачі, весь скаут чомусь зрахують дві, а давайте скажемо, що їх було три. І плюс в нього була ще передгольова передача, він ще заробив пенальті, тобто він дотичний до всіх, до всіх забитих м'ячів. І тут треба знову говорити про контекст виклику збірну, при тому, що Петраков на молодіжному рівні його вперто ігнорував. Ну, он его игнорировал, да. Напомню, по какой причине. Мудрик был младше, по-моему, на год или на два всех, кто поехал на чемпионат мира. И он не проходил отборочный цикл, Петраков не хотел нарушать фэншуй. Ну и Петраков такой человек, которого если навязать кого-то, то он скорее пошлет. Мне нравится у Мудрика что? Что мы критиковали систему Де Дзербі за то, что он заставлял Мудрика играть в ширину на левом фланге, правшу играть в ширину. То есть человеку приходится с нерабочей ноги исполнять все эти передачи. Но я хочу сказать по этому матчу, что он прям реально прибавил в качестве вот этих кроссов с левой ноги. Это огромный плюс, если человек там в 19-20 лет такое уже делает, то там прям потенциал явный. Інша цікава теза – це те, що Степаненко грав лівого захисника десь півгодини. Тобто це була ідея, напевно, про Зінченка в Ман-Сіті, насправді, тому що, ну, тотальне володіння м'ячем, команда могла б ставити лівим захисником, ну, будь-кого там, скажімо так, в принципі, погода це не зіпсувала, а насправді мене вразило інше, що Степаненко на цій позиції був куди гострішим, ніж він на своїй позиції в центрі поля. По суті, він зробив два м'ячі «Шахтаря», спершу він віддав на Сікана, коли він зробив пенальті, і потім віддав перед гольову передачу, коли забував Бондаренко. І це говорить про що, пацани? Продаємо Ісмаїлі, і ставимо Степаненко. Зачем? Тільки один вопрос. Щоб в центрі помістився Маркос Антоніо, Алан Патрік і Майкон.
Словом, Шахтар провів дуже веселий матч з Львовом, і вже скоро, я думаю, буде не менш веселий матч з Шерифом, тому що не буде нічого на ці команди тиснути. І наш партнер, як партнер Шахтаря, компанія Parimatch, дає наступні котирування на цей поєдинок. На Шахтар 1.55, на нічю 4.5. На перемогу Шерифа 6. Якщо ви хочете поставити на цей матч, то йдіть за посланням в закріпленому коментарі під цим відео і забирайте велкам-бонус у розмірі 2,5 тисяч гривень на перший депозит. Люди хочуть ділити не свої гроші. Матч ВРС «Динамо», кілька тез по ньому. Перше, це те, що цей матч взагалі міг не відбутися через те, що не включили в Луцьку підігрів. Міг чи мав? Хороше питання, я не знаю, я на ньому не був, не стояв. Я скажу цікаву історію, що я переживав, що я пропущу матч «Бернлі-Тоттенхем». І тут мені приходить сповіщення, що матч відмінили, тому що в «Бернлі» нема підігріву поля. АПЛ. Це англійська прем'єр-ліга. І я скажу, що в цьому компоненті ми хоч десь вийшли на рівень англійського футболу. І це було літом, і що скажи. Ребят, все-таки в Англії не такі сурові зими, давайте це розуміти. Але так, цікава штука, що в нас по регламенту всі мають підігрів, всі стадіони, але ніхто його не вмикає. В Чернігові він не працює. Причому я поясню, чому його не вмикають. Тому що його насправді треба вмикати не за день до матчу, його треба за тиждень мінімум, а то і за два вмикати, щоб він нормально поле прогрілося. Відповідно, клуби думають, залишилося тур 2, ну, в когось був останній домашній матч. Вроді погода більш-менш. Концерт Монатіка не предвидиться у нас в городі. А вмикати підігрів на 2 тижні, да, або там, ну, і потім він же гріє ще, де може 2 тижні тримати це поле, це десь 1 мільйон гривень, народ. Відповідно, клуби економлять. А потім Шевчук виходить і розказує, блін, лапшу нам на вуха вішає, що це проблеми стадіону, блін. Як проблеми стадіону? Ви орендуєте стадіон, ви замовляєте підігрів, все просто. Наш колега Вова Гарець згадав, що рік тому Шевчук, коли матч був Шахтар-Інгулець, да, в Кропивницькому, і така сама ситуація була в Кропивницькому, Інгулець не включив підігрів, то Шевчук розносив Інгулець, на чому світ стояв. А тут він вже по ту сторону барикад і абсолютно інакше заспівав. Ніколи не можна людей дурити. Ніколи. Давайте про сам матч. «Динамо» треба похвалити, тому що я багато критикував «Киян» за те, що вони розслабляються в цьому сезоні, да, в останніх матчах. Тут вони видали от показовий матч в плані, як вони мають грати. Вони не на хвилину не розслабились. При рахунку 1-0 вони далі продовжували нагнітати, 2-0, третій забили, тобто і після пенальті не забитого теж не зупинилися. І що найважливіше, що проти такого суперника. ВРС – це біцеборотця, класика жанру, і проти такої команди дуже важко грати. Вона не здається, вона вперта, вона бодається, вона неприємна. До речі, не виключав цей фактор, що отаке поле – морозна погода, типу, ну не постоїш, Серьож, не постоїш. Скоро в Борисі буде в январі плановая, ну що, кукурологу стоять в очереді создавати в коридорі, зачем? Ну і давайте відзначимо окремо Вербича, людина, перший гол в сезоні. Перший гол за рік. Він рік не забував УПЛ. А потім другий за рік зразу. Чи можна говорити про те, що він тепер буде основним зліва? Є з Вітінью. Ну, туди явно покупали Витинью. Я знаю, что у Луческу есть такая, так скажем, условно-рефлекторная дуга. Нет, надо чудака обязательно помариновать пару месяцев, потом выпускать. Но время как-то изменилось, мир изменился. Уже, ну что, Витинью не готов уже играть, быть основным? Готов, я думаю. Там какая-то у него плотность на этой позиции чрезмерная. Надо кого-то сокращать. Что ли? Кого? Перший якраз кандидат на вихід – це Вербіч. При тому, що він там от кілька матчів зіграв непогано, насправді в нього весь цей рік був дуже скомканий, травми. Він то набере форму, знов травмується. Тобто, по суті, Динамо до Хацкевича трималося на Вербічі, бували цілі відрізки. Ти хочеш сказати, що вони його зараз продають? Ставлять, щоб продати? Я думаю, що вони б хотіли це зробити. Ну, 93-го року ігрок, да, в слідчому році 29. Звісно, такі матчі повишають. Який не приносить клубу стільки користі, скільки не отримує грошей. Тобто його потрібно продавати 100%. Давайте про ще один епізод цього матчу поговоримо. Це скасований Монзуль пенальті Циганкова. А вы не хотите сначала взять на минуту раньше и поговорить сначала про назначенный Монзуль пенальти на Гармаша? Или вы считаете, что там никаких не может быть сомнений? Нет, я 18 раз смотрел повтор. Там Гармаш дуже смешно, он падал. Ну знаешь, как наступил? Наступил, так я бы сказал, в
так, знаешь, так вскользь так наступил, как по касательной. И человек, ну, человек падает не сразу, человек делает еще два шага, такой вспоминает, что наступили же, падает и хватается за место выше сантиметров на 10 того места, куда ему наступили. Может, он не дотягивается до носка, я понимаю. Там надо пару ребер удалить, но... Ну, формальні всі причини в Монзуль були поставити цей пенальті. На жаль. Які абсолютні формальні причини скасувати удар Циганкова? Вот. Тоже вопрос в другому, що почему-то это не происходит в большинстве случаев, когда это должны делать другие судьи в матчах с другими командами. Да, ну, але тут епічний був момент, тому що 7 людей було в штрафному на момент удару Циганкова. І взагалі це правило дебільне, тому що дійсно воно постійно порушується, по-перше. По-друге, ці люди, які вбігають, вони ж не завадили якось, не взяли участь в епізоді. Циганков без них справився. Але я підтримую Монзуль в цьому епізоді, тому що, ну, правило є. Є. Його треба дотримуватись? Да. Треба. Значить, треба за таке бити по шапці. Інакше ти футболістів не привчиш не вбігати. Так второй раз ніхто не вбіжав. Вони там люфт взяли 10 метрів, не треба вбігати, щоб не дай Бог не забігати. Давайте частіше скасовувати такі пенальті. От я за те, і щоб вони перестали вбігати, бо інакше тоді, ну, хай вже стануть прямо за спиною Циганкова одразу, блін. Я не знаю, або біля ворітом. Ну, що за херня? Це не є порушенням. Главная сенсация тура — то, что Ворскла потеряла очки в матче с Рухом. Рухом, который не пропускает два матча подряд. И более того, Рух при определенных обстоятельствах мог еще в этом матче выиграть. Мав, наверное, даже сказал. Так. Я говорил в прошлый раз о том, что мне сложно поверить, что при нормальных условиях существования коллектива, клуба, может быть такой матч, как с Днепром. Просто, ну, мне показалось по этой игре, что там что-то происходит. Я решил немножко вкопаться в эту тему. Что я узнал по поводу Ворсклы? Что, в общем-то, с финансовой точки зрения в клубе все нормально. Более того, зимой обещают очень хорошие по условиям сборы, то есть максимально комфортные условия для тренеров-футболистов. То есть внутренней угрозы нет. Но есть определенная угроза внешняя. Что такое внешняя угроза? Мы понимаем прекрасно, что у Ворскла сейчас есть два футболиста, которые, ну, в принципе, вдвоем как Буяльский с Цыганковым. Я думал, переворот Ахметова. Я имею в виду Тиля и Степанюка. И понятное дело, что желание внешнего врага выдернуть кого-то из футболистов, а то и двоих их, то есть разлучить неразлучников, оно, конечно, есть. И, в принципе, есть такой клуб, который сейчас очень активно мониторит такие ситуации. Это Металлист, мы это понимаем. И какую информацию я получил. По Тилю Ворскла правильно еще сделала. Контракт долгосрочный до 2024 года, и они его точно не отпустят там дешевле, чем за 1,5–2 миллиона, и тут очень тяжело будет его получить. По Степанюку тоже интересная ситуация. Контракт заканчивался в конце следующего года. Ворскла, чтобы не повторялись некоторые ситуации а-ля Алиун, продлила его недавно на 3 года, но у Степанюка в контракте есть клаусула. Клаусула — это, по моей информации, ориентировочно 600 тысяч евро. Сейчас, в принципе, Металлист может об этом подумать. Я думаю, что вероятность этого трансфера, она существует, но она не очень велика, потому что Степанюку в следующем году 30. И за 600 тысяч, теоретически, можно было бы, мне кажется, приобрести, ну, условно говоря, допустим, там, Кочергина плюс Юрченко. Ну, вот, мне кажется, можно прям вложиться в эту сумму при определенных обстоятельствах. За 600? Если договариваться с клубами, в которых они сейчас играют, чтобы те не потеряли их бесплатно. Ну, это я, так скажем, навскидку сказал. Но вот такая вот угроза, она теоретически существует. Потому что любая команда может активировать клаусулу Степанюка в любой момент. А он сейчас реально в топе в украинском чемпионате. Будем покупать. В цьому матчі був інший герой. Різник, давайте про нього поговоримо. Так он все время герой. Людина відбила 5 пенальті поспіль, а в цьому календарному році так взагалі 7 здається. Да? Йому немає рівних в Європі взагалі зараз, навіть по цьому показнику. Знаєш, найбільш цікаве, що він до цього пропускав всі пенальті, а от в цьому році почав всі ловити, думаю, це от фактор Ісенка зіграв. Він, коротше, поняв, що треба. Ні, ребята, це фактор, прежде всего, Долганського. Тобто, я думаю, що один з лучших вообще сейчас тренеров по роботі з вратарями в українському футболі, тому що на його счету Різник, Ісенко, Фісюн. Три очень серьезные вратаря, причем все очень молодые. У меня было такое подозрение, что, наверное, там накалядовал Виталий Рева, один из лучших антипенальтистов в истории, который работал с Ризником несколько матчей молодежки. Но я прямо ему специально позвонил, и Рева не стал ничего приписывать. Он говорит: нет, я тут ни при чем, это Долганский. Плюс, говорит, на мой взгляд, там какой момент есть? Очень ментально
правильная такая фактура у Ризника. Ризник, ну, мне многие об этом говорили, он такой по-хорошему отмороженный парень, знаешь, как коноплянка. То есть все вратари отморожены вообще. Ну, в другом смысле. Нет, есть вратари, которые очень рефлексируют все время, очень рефлексируют и себя прямо загоняют. Ризник, вот он такой, что когда бьется пенальти, ну, либо ты играешь человеком, либо человек играет тобой. Вот Ризник играет до последнего. Этот парень, который бил, там же была пауза в стиле Жоржиньо, там на максималках. Ризник стоял до конца, качнул влево и упал в тот угол, в который чаще всего бьют все-таки пенальтисты правши, то есть по диагонали. И второй момент, который мы не можем не учитывать. Ну, сейчас, ребята, уже инстат при определенном запросе тебе даст полную статистику, покажет тебе точечки, куда бьют люди пенальти. Тут, мне кажется, очень важная тема, что Ризник, я уже говорил об этом, мое мнение, не знаю, может, у вас другое, но это лучший вратарь сейчас в ВПЛ. И условный Шахтер мог бы сейчас вот взять Ризника, подготовив пятого к заслуженному покою, в хорошем смысле этого слова, и закрыть прям на 10 лет, вообще, закрыть на 10 лет эту опцию. Ой, ну, себе. Ну и пробыты Трубина. Нет, вот они, они вдвоем закрывают. Ротация работает. Как Лунин в Реале, да, чтобы Трубин играл. Не, ну постоянная ротация вратаря, это херова тема теж. Ти ж розумієш, для співпраці з захисників і голкіпера. Ну, може бути. Ну, так що це означає, що у тебе один вратарь намного сильніше второго? Так, да, так завжди. Ну, да, так. Я не знаю навіть жодної команди навіть в Європі, щоб там було прям два рівноцінних, які мінялися. Я просто молю Бога, що Різник зараз в цей час сидить, вчить англійську мову, дивиться матчі, умовно, Жепелі Ліги там, чи Рідівізії, і мріє поїхати десь туди. Якщо він піде сюди, то, звісно, все скоро закінчиться. Андрюха, не молі Бога, Бога, переходь в Аталанту, все нормально. Ну і давайте коротко про інші матчі. Напевно, найкращий матч туру видали Десна і Маріуполь. Перестрілка 3-3. Десна камбекнула з 0-2 в 3-2, але на останній хвилині пропустила. По такій погоді, по такому полю. Я просто пацанам поклони. Без зарплати. Слухай, ну поклони просто пацанам, блядь, погода піздець. Типу, я думаю, бажання грати не було взагалі ніякого. Типу. В тих нема бабла, ті взагалі фарми, типу, йдуть на виліт. Типу. І реально вони всі неслись. І ті. Це було круто, це можна продавати, це треба радити дивитися і так далі. Але враховуючи те, що вивіска цього матчу не була смачною, вивіска взагалі УПЛ не є смачною. Я впевнений, що більшість світової футбольної аудиторії цей матч не подивилися. Але ми подивилися, і ми кажемо кожному з футболістів цих команд величезне дякую. Ви молодці, грошей вам на Миколая. На Миколая, так. Миколайчика. Зоря мінімально лише обіграла Інгулець. Оцей матч якраз вам не варто дивитися, якщо ви раптом захочете. Металіст програв п'ятий матч поспіль. Минай 15 матчів вже не може виграти. 16, да? Так. Ти Олександрія вже посчитав? Дуже легко з ним розібралася, 3-0. Ну і матч Дніпро-1-Чорноморець ми не встигаємо, він буде зіграний сьогодні. Ось так ви бачите, як виглядає таблиця УПЛ перед останнім зимовим туром, який ми обов'язково будемо оглядати в цій студії. Йдемо до ваших запитань. Наш патрон Владислав Медведський запитує про ситуацію з Селізньовим, що ви про неї думаєте і так далі. Ситуація була наступна. Смакуйте. А ну, пане, уйовка випустите. Що ви нахуй випустите? Нахуй ви опускаєте, блядь? Нахуй не нужите? Це вам висел падалка? Сука, блядь, Сьома, я 5000 працював. Після матчу Минай Динамо, Минай програв з рахунком 0-2, Селізньов вийшов в перерві, і він так кричав до головного тренера своєї команди до Ігоря Леонова. До головного тренера? Так, до головного тренера Ігоря Леонова. Така незнакомі столі, тут таке відчуття. Через те, що Леонов випустив на заміну Едуарда Кобака. Который вийшов на поле на 85-й минуті, чим він успів навредити, в смислі? Та нічим, просто Селізньов неадекватна людина, от і все. Вийшов на заміну хлопець, там, це його перші матчі в УПЛ. Ясно, що він вийшов на 5 хвилин, і він з Динамо не зробить хет-трик за 5 хвилин, зігравши там 10 матчів в УПЛ до цього. Це неможливо. Плюс субординація з тренером, елементарна повага навіть при партнерах. Тобто, це ми бачили на відео, а що відбувається в роздягальні? Да. Тобто, я знаю, що там повний бардак і повний хаос. Напевно, прямо зараз мається команда, в якій відбувається дикий треш. Тренер не контролює абсолютно нічого. З дисципліною проблеми не лише в Селезньова. Там отак все відбувається, де якимось незрозумілим комом. І я би порадив взагалі керівництву Миная не працювати з Селезньовим. Тобто від Селезньова більше проблем,
ніж вихлопу. Він забив один м'яч, говорить виключно про рекорд, хамить тренеру, порушує дисципліну. Є купа причин, через які він псує атмосферу в цій же команді. Він не контрольований. Ребята, смотрите, футболіст з тренером буде общатися так, як цього захоче тренер. Если тренер не захочет, чтобы футболист с ним так общался, этого не будет. Это отношение, которое определяет тренер в коллективе. И второй момент. Ну, вы серьезно? Таких разговоров, вот, которые снял этот болбой, в каждом клубе, я думаю, каждый день по 50. Тут единственное, что действительно пацан включил, как-то очень удачно нажал на телефон, на кнопочку, и это был именно Селезнев. Если бы это был, условно говоря, я не знаю, вот любой другой человек из Миная, об этом бы не говорили бы вообще. А говорили бы, если бы умовный футболист Горин говорил так с тренером, все бы дизнались, я тебе про тренера все сказал. Смотри, Мирон Богданович Маркевич когда-то, много лет назад, попал в такую ситуацию, он приехал на матч дубля и говорит, что вы выпустили этого, ну я уже не помню, кому сказал. Это тоже попало в сеть. Ну і що? Всі поржали там, не знаю, 4 дня. Тренер говорить про футболіста. Да, не дуже коректно. Коректно, да. Але ну, коли ну, футболіст починає виписувати тренера, кого він має випускати, ну, виписувати, не випускати. Ну, виписувати. Ну так, ну, виписувати. Я сказав, якого хрена ви випустили? Я ну, його зараз піду там їбала. Ну, емоціональний взгляд. Ані з Леоном знакомий там по Арсеналу вже 100 лет, наверное, слушай. А думаєш, з Копаловцом там... Короче, я знав, що Селезнєв такий бедлан, але я не знав, що настільки. Мені просто я трошки в шоці після цього відео. Як він за мене може говорити, який я чоловік? Наступне питання. Просять розказати про Карпати. Народ, дивіться. Я, скільки вже, 4 місяці, як я вже повернувся? 3 з копійками. Так, 3 з копійками. Я жодного разу про Карпати не говорив, якщо ви зауважили, тому що... Не було сенсу. Ну, диви, по-перше, якщо я почну якось хвалити, ви скажете, що ага, типу, Болотнікова завербували, типу, він там розхвалює свій рідний клуб. Якщо буду якось критикувати, ви скажете, що Болотніков там заздрить, ще щось. І взяли його в нове... Там мститься якось і так далі. Плюс, друга причина, в Карпатах все рівно, тихо, спокійно, все йде як треба, там дуже хороший бюджет, от офіційно заявляли, що 40 мільйонів гривень на цей рік, а за моєю інформацією бюджет там кожного місяця зростає. Я думаю, що він же там до 2 мільйонів доларів наближається потихеньку, там хороші зарплати, 50 тисяч гривень отримують футболісти, плюс 300 тисяч гривень на команду за кожну перемогу. 50 тисяч гривень – це вже десь на рівні першої ліги, а з такими преміями і з такою переможною серією, як в Карпатах, 13 матчів, це вже зарплата, виходить, на рівні другої половини УПЛ. Так що все там окей, і відповідно вони видали реально хорошу серію після дуже нестабільного початку, зараз лідирують. Єдина ж проблема, що в лівого берега і в ЛНЗ теж дуже хороші бюджети і теж стоять цілі, тому я думаю, навесні буде Карпатам нелегко, і вони збираються підсилюватись. За моєю інформацією, навіть будуть колишні гравці збірної України, навіть вже є чутки, що Хачеріді Карпати цікавляться, можливо, це якраз про нього, а може ще якісь будуть, не знаю, подивимося. Ну, але якщо говорити загалом, то мені не подобається, як зараз це все в Карпатах відбувається. Карпати стали максимально закритим клубом. Все, що є, от я як вболівальник цієї команди, я всі матчі бачив і слідкую за клубом. Я бачу тільки перед грою коментарі, що ми там постараємося, зробимо все, щоб перемогти. І після гри я чую коментарі, ми постаралися і зробили все, щоб перемогти. Ну от я слідкую за Тоттенхем, у мене така сама ситуація. Ні, не чекай, ти погано слідкуєш. Я думаю, що в Тоттенхема є якісь активності з вболівальниками, щось там проводять, якісь інтерв'ю даються про те, як клуб розвивається, ще щось. Тут взагалі нічого, максимальна секретність. Самі лубові, самі прості коментарі. Щастя любить тишину, Сережа. Можливо. І деньги. І в принципі, да, можна пожертвувати цим заради результату зараз, коли команді треба братися. Але в команди новий власник. Да? І цей новий власник, вже показували телекамери, він перецілувався, там переобнімався зі всіма. З Павелком, з Козловським, період коронавірусу, Шевченком, і так далі. Тобто людина вже зі всіма познайомилася, всіх на футбол запросив, а з болівальниками поговорити. Інтерв'ю – це розмова з болівальниками, я нагадую, не з журналістами. Він чомусь не робить цього. Хоча мені, як болівальнику, якби його не знав, мені було б цікаво, хто ти, що ти, що ти плануєш робити з клубом, як ти розмовляєш, як ти виглядаєш в кінці кінців. Причому Володимира Богдановича я знаю особисто, він абсолютно
класна, щира людина і абсолютно там прозорий бізнесмен, і погляди його на розвиток клубу абсолютно адекватні. Тобто нічого страшного не станеться, якщо вийти, зробити інтерв'ю, і якщо клуб почне якось відкритіше працювати з болівальниками, якось їх залучати до життя клубу, тому що зараз це реально якийсь бункер просто. Там люди сидять в бункері і поки не вийдуть в першу лігу, бояться слово вимовити. Це нормально? Це ненормально. Дмитрий Бойко спрашивает, как там дела у Евгения Чебирка? Это, в принципе, рубрика «Бюро находок». Ну, искать Чебирка не надо, он играет на правах аренды за Осик, и аренда рассчитана до конца этого года, но что-то может поменяться. Играет, сказано громко, потому что начинал игроком основы, сейчас им перестал быть с конца октября, по сути дела сыграл полтора раза, причем последний раз даже поменял два раза позицию во время игры, играл чуть ли не левым защитником, это последний раз было у Чебирка при Вернидубе в Заре. Сам Чебирка говорит, что причина его малой игровой практики — это чисто тренерское решение. Руководит Осиком Нинат Бьелица, тренер, которого сватали в Динамо. Чебирка говорит, что это суперспециалист, хороший человек, у него нет к нему претензий, надо просто хорошо тренироваться и все, что, собственно, он вроде бы как делает. В чем парадокс? Парадокс в том, что Ласк, который купил Чебирка за клаусулу, который мы все знаем, 300 тысяч евро, уже буквально вот сразу после покупки стоял вопрос с инициативой о том, чтобы отдать Чебирка в аренду в Зарю. Вот. И сам игрок хотел туда вернуться, но австрийцы его придержали у себя и буквально через несколько месяцев отдали в аренду в Осиек. И Ласк сейчас занимает одно из последних мест в чемпионате Австрии, при этом выиграв свою группу в Лиге конференции. В команде поменялся тренер, есть определенные сложности, и я не исключаю, что, возможно, зимой новый тренер подтянет все имеющиеся кадры, чтобы еще раз на них посмотреть и решить, кто нужен, а кто не нужен. А вот Осиек идет на первом месте в чемпионате Хорватии. По словам Чебирка, австрийская Бундеслига очень интенсивная, очень конкурентная, а чемпионат Хорватии похож на чемпионат Украины, по, собственно говоря, стилю игры. Но в целом, то, что вот мне приятно было услышать, он абсолютно понимает, что он попал в среду, где ты не выиграешь конкуренцию, если ты, ну, не будешь прилагать какие-то архиусилия. Хорошо, когда наш футболист понимает это в Европе в 23 года, а не в 27 или в 29, как происходит со многими. Вообще, хотелось бы понять точку зрения агента Чебирка, Ивана Поробия, который устроил весь этот трансфер в Ласк, и вот сейчас его футболист не играет в Осиеке. Це дуже весела історія і показова, напевно, Чебирка футболіст, який в збірну викликався, який був одним з найкращих центрбеків української прем'єр-ліги. Да. Мені йде в Ласк. Я просто бачив кілька матчів Ласка. Він грав з Тоттенхемом в групі Ліги Європи, по-моєму, минулого року. Команда одна з найкращих була в той час по пресинг-діям в Лізі Європи. Інтенсивна, жорстка, швидка, типу, там не було часу. Ми бачили збірну Австрії проти України, ми розуміємо, це був схожий стиль, і людина з УПЛ потрапляє туди, і вона, ну, на голову слабша, ніж його конкуренти. І людина їде в Осіек, і знову вона не грає в основі. Я розумію, що він там розуміє, що треба працювати і так далі, але вже минуло там, ну, тривалий час, і ми бачимо, що немає результату, немає ніяких, ну, виходів там в основі тривалих і так далі. Це ми говоримо про людину, яка чогось добивалася, показувала щось тут. І це при тому, що 100%, бо він грав би в основі Зарі зараз, взагалі без сумнення, дефіцитна позиція, лівий центральний защитник і при Скрипнике, мабуть, би як-то прогресував. Но хто з цього щось поймав? От в чому вопрос. Треба подумати, дайте мені подумати хоч там два дня. Багато є питань чи то коментарів про мою поїздку в Італію. Угу. Особливо кілька є про Геною, що хочуть люди потрапити на матч Дженно, на матч Андрія Шевченка. Народ, не мрійте, їдьте, це абсолютно доступно. Тому що Генуя знаходиться близько від Торина, Пізи чи Мілана, куди можна спокійно летіти з Києва чи з Львова за дуже там адекватну ціну, 50 євро туди і назад, потім їдете потягом в Геную, це коштує, знову ж таки, 20 євро. Квиток на матч Дженоа коштує 10 євро. Ми жили в хостелі за 40 євро за добу. Якщо у вас там кілька, це взагалі можна там устроїти якусь оргію. 40 євро за номер двоспальня. Якщо ти береш там чотирьохспальний номер, він буде коштувати трошки дорожче, але ділиться на 4, відповідно виходить менше грошей. Цікаво, що біля Геної є Спеція, це місто, де грає одноіменна команда, з якого грає Коваленко. Туди також можна їхати потягом, їхати за одну годину, потрапити на матч. До Мілана їхати півтори години.
там Інтер, Мілан або Бергамо там ще також поряд. Так що це все дуже доступні, прості речі, дуже красиве місто. Але я кажу, єдине це те, що там атмосфера така, ну, трешова. На матчі було, напевно, 40% ну, заповненості, і мені було шкода цих всіх людей, я скажу вам чесно. Мені здалося, що вони всі в цей момент дивляться не матч своєї команди, а типа там українську прем'єр-лігу. Ще один такий цікавий момент, повертаючись до футболу без олігархів і про те, що там телетрансляції. В Італії є така штука, що люди не купують права на DAZN чи Sky, вони, які транслюють серію А. Наприклад, ти боліваєш за Дженуа і ти дивишся всі домашні матчі на стадіоні, а виїзні ти йдеш просто в паб. В общем, друзья, если вы хотите поехать в Гену на матч Шевченко, поспешите. Скоро может быть поздно. Андрюха, а как на стадионе? Как инфраструктура? Как там? Ну, слухай, ну, Луїджі Феррарис, він здалеку не здавався тоді стадіоном. Це просто ніби як школа. Там приміщення, ну, так, так воно здалеку видавалось. Насправді, стадік, його ще в 90-му році, по-моєму, побудували і особливо не причепурювали. Там жахливі... В Італії всі старі стадіони. Да, жахливі, да, там да. Жахливі... Там... Облущилася шикатурка, багато сміття, неприбрані туалети, але я вам скажу чесно, що в Італії не ходять попісяти в туалет, типу, на футбол. Для них це речі дуже і дуже другорядні. Тобто ніхто на це взагалі не звертає ніякої уваги. А, не требують комфорту в цьому плані. Так навіть курять на трибунах, навіть в нас в Україні не курять, а там не курять. Слухай, в них даху нема на більшості стадіонів, то теж на все це забувається. Короче, колізій. Кожен стадіон як колізій. Ребят, да, ну це якась Європа, що це таке. Да, це то, куди ми котимося, ребят. Раніше це була шутка, а сьогодні вже це серйозні речі. Ну що, битва ставок, як ти там це називаєш, це не битва, це просто погромище. Погромище. Чувак сидів, вираховував, коефіцієнти там. Один раз зайшло. 1,48. Андрюха. Він статі покопався. Коефіцієнт ставлю, блядь. Хлоп, забираю. Одна ставочка, Серега. Ну, не знаю, це просто якби... Це синдром невдахи. Мені здається, він вже от, зараз проявляється в тобі. Так розумію, тобі треба якісь там покарання, що-то там придумати. Так, да, писали в коментарях, да, народ. Писали. Що ти вибрав? Є хороший коментар, щоб бороду помалювати. Я, звісно, би якийсь закислотний такий колір, да. Колір шмарків такий, знаєш, воно було б дуже в тебе органічно на твоєму листі, скажімо так. Вже колір шмарків, ні? Ну, Серега, я там писали про рожевий. Я в ту сторону рідко дивлюсь, так. Да. Давай рожевий. Серегу часто сравнювали з Кісою Вороб'яніновим, а він в одній з перших глав 12 стульів покрасив бороду в радикально зелений цвіт. Так що, Серега, ти придеш якісь випуски з бородою красивого кольору? Ну, що? Не в якийсь, да, а в найближчий. Так, да, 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 найближчий, наступний. Чекаємо. Давайте продовжуємо нашу битву ставок. Андрюха вже програв в цьому турі. Давай. Я ще на матчі Дніпро-Чорноморець не програв, не знаю. Я, напевно, виграю. Ставимо тепер на Лігу чемпіонів. Я ставлю на матч Шахтар-Шериф. Перемога Шахтаря і тотал більше 2,5 тисячі гривень. Коефіцієнт 2,25. Ого, ризиковано, Сергій. Я піду складнішим шляхом, я поставлю на матч Бенфіка-Динамо, а я поставлю на перемогу київського клубу. Коефіцієнт 11,5. Ти розумієш, тебе в коментарях 11,5. Дивись, я ставлю на це не багато, не мало. Я ставлю на це 1000 гривень, і я можу забрати, ну, ти сам розумієш, до кінця року. Дивись, опс, ляпс полетіло. Так, народ, кілька важливих оголошень. Перше, це те, що ми нарешті вийдемо після матчу Луганської Зорі в Лізі конференції. Ми як зробимо, ви і просили. Так, да, багато просили. Ми це зробимо для того, щоб підсумувати, так би мовити, європейську ходу наших клубів в Європі. Тобто і Шахтар, і Динамо, і Зоря. Тому чекайте випуск в п'ятницю. І не забувайте, будь ласка, про важливі речі, як про підписку на цей канал, про коментарі, які стосуються того, що вам найбільше подобається в кожному з цих ведучих. Вже ми вже побачили, що їм не подобається найбільше. Три основні речі, які не подобаються. Да. А якщо вам подобається прям все в цій студії і в кожному з нас, з вас, і мене, я не хочу так, щоб узагальнювати. То ставайте нашим патроном. Посилання на наш патрон є в описі під цим відео. Так що до зустрічі в п'ятницю. Пока. Пока.
Я працював піар-менеджером волейбольного клубу «Браком Кажани», і я був просто в шоці з того, що відбувається всередині. Тобто бабки відмиваються там. Крадуться. І от, наприклад, проста-проста історія. Там наша команда їздила на виїзд в Полтавську область, в місто Лубни, і в кошторисі прописувалися такі нереальні цифри на готель. Так. І я розумів, що чувак, який цим займається, типу, бриє бабки. І коли я подумав, що треба якось з цим щось зробити, а я мав залом домовитись за оренду, і я там трошки, ну, не скажу, що я підкапував, але так, типу, йому намікав, що він робить фігню. І я пішов домовлятися за зал, але цей чувак вже з залом домовився, і директор залу сказав: Андрій, вийди, будь ласка, я поговорю з Сергієм. Тобто, і ці історії відбувалися весь час, весь час. У мене були світлі наміри, там, хороші ідеї, там, якісь і так далі. І я зіткнувся просто на побутовому рівні з купою людей, які не мислять, як я. Чуваку, який Марадоні дав в центрі проти англічан, коли Марадона 6 обіграв, теж асіст дав. Він же в роздівалці сказав, просто такого паса невозможно не забити було. Вам вже захотілося мене в'їбати. Владіння м'ячом, як у Дедзербі. 40 владінням, 70%. Перший раз, Міша, тебе обскакав. Ти Марлон. Мурлон, давайте, ребят, давайте.